що подякувати захисникам України, що ми маємо змогу проводити конференції. Разом з тим хочу подякувати організаторам конференції, тому що в такий складний час війни організовувати надважливі конференції, які пов'язані з актуальними питаннями України і України за кордоном, це дуже важливо, тому що, ну, власне, тоді ми знаємо, хто ми. І на всі ті пропагандивні закиди наших ворогів ми тепер можемо знати, що відповісти, і можемо передати нашим студентам, нашим учням, що, власне, у нас дуже багата давня традиціями історія. Я тут представлю тему здебільшого спортивну, хоча назва спортивно-просвітницька. Я розумію, що в контексті інших доповідей вона трошки відмінна, але разом з тим це також є невід'ємною частиною української діаспори, зокрема в тодішній Чехословаччині. І одним із представників, яскравих представників того часу є і Всеволод Петрів. Найчастіше про нього ми знаємо, що це військовий діяч, генерал Хорунжий української армії. Його славетні звитяги, боротьба, незламність, нескореність – це все досліджено, десь більше, десь менше, але ми здебільшого сприймаємо його як військового. Але разом з тим є і дуже цікаві сторінки його життя, які мало досліджені. Зокрема, і в еміграції, коли, на жаль, українські борці в часі українських визвольних змагань, на жаль, ми програли їх, але в історії українського України і українського спорту, зокрема, я разом з тим поєднаю ці два явища. Це надзвичайно цікавий період, 17-1921 роки. Я вам скажу, що в історіографії українського спорту цей період взагалі вичищений. Його немає. Його немає. Візьміть будь-яку книгу, підручник, академіка, доктора, там, доцента, професора і так далі. Немає. В жодному підручнику з історії фізичної культури і спорту України немає цього періоду як окремої ділянки. Немає. Чому? Тому що попередня радянська пропаганда, і, на жаль, і зараз, в часи відновлення нашої незалежності, історіографія українського спорту страждає тим же ж. Тобто вони передруковують шаблонно і, на жаль, не помічають важливого етапу розвитку українського спорту, ці 17-1921 роки, де, зокрема, і Всеволод Петрів, ну, звісно, він той час приділяв увагу військовим подіям, але разом з тим, після того, як він опинився на еміграції в діаспорі, зокрема, в Чехословаччині, він почав іншу свою справу життя. І ось, будь ласка, на наступному слайді я хочу продемонструвати вам, зокрема, от титульну сторінку роботи Івана Мірного про Український високий педагогічний інститут, зокрема, де мова йде про Всеволода Петрова. Власне, про нього там небагато, але разом з тим про нього пишеться окремо, що він був, працював в інституті, що він викладав, яка його заслуга, який він мав авторитет. Разом з тим, він в цьому періоді об'єднав взагалі в Чехословаччині, не тільки в Празі, об'єднав взагалі, тому що на той час українська діаспора там була дуже жвава і активна, і науково, і освітньо, і педагогічно, і політично, і культурно, і разом з тим, і спортивно. В цей час прослідковуються тенденції, що український рух, сокільський рух, Пласт, січовий рух, спортові організації – в цьому часі вони були дуже жваві і активні. І разом з тим Всеволод Петрів відкрив в собі іншу сторінку, яка була в нього ще за молоду. Тобто біографи його згадують, що в молоді роки, в юнацькі роки він дуже був рухливим, дуже був активним. Він полюбляв природу, подорожі, він полюбляв працю, він полюбляв активність, рухливість. Тобто можна згадувати і про народну фізичну культуру, разом з тим і про різні види спорту, про любов його до тіловиховання. І про те, що він працював в інституті, є підтвердження. Ось те, що він дійсно, видане в 23-му році, що він дійсно в цьому інституті працював. І це час, коли він об'єднав, я ще раз повторюсь, спортовців,
Сокільський рух, січовий рух, пластовий рух в Чехословаччині. Він став, так би мовити, батьком для всіх. І це також зазначають автори, що власне він не відмовлявся. Він не був тільки прихильником спортивного руху, він не тільки був прихильником січового руху, якому приділив чи не найбільше свого часу, перебуваючи в Чехословаччині. І ось, зокрема, ми бачимо, що він в 1928 році була видана у Львові в редакції Луговика, а це такі були національно-патріотичні організації «Луг», поряд з «Соколом», поряд з «Пластом» в тодішній Західній Україні, яка була окупована Польщею, діяли. І, власне, робота Всеволода Петрева, вона була видана у Львові. І назва її – це «Лугові вправи топірцями». Це дуже цікаво, тому що, власне, січовий рух, який був в серці Всеволода Петрева, він з ним залишився на все його життя. Це була значною часткою його життя саме в Чехословаччині. Цьому підтвердження є і те, що за кордоном видавався неперіодичний журнал Українського січового союзу в еміграції, тобто за кордоном, називався він «Січ». Січовий рух дуже був популярний в Західній Україні, він мав тисячі прихильників, тисячі гнізд. Разом з тим, і він поширився і на діаспору, і, зокрема, в Чехословаччині, там було дуже багато створено організацій в різних містах. І одним із лідерів, одним із провідників цього січового руху був саме Всеволод Петрів. Крім теоретичних, те, що він писав в цьому журналі, він дописував науково-методичну роботу попередню, яку я вам демонстрував на слайді, яка видана у Львові. Звісно, це була і практична діяльність. Тобто любов його до рухливості, до тіловиховання, вона проявилась в тому, що він вже доволі в солідному віці, але був надзвичайно активним. Тобто вся його січова діяльність, це руханкова діяльність, тіловиховна діяльність, це і спортова діяльність, вона була направлена на те, щоб об'єднати українців. А разом з тим, він активно діяв для того, щоб українців було визнано і на міжнародній арені. В той час ми знаємо, що Україна була розшматана Радянським Союзом, Польщею, частина була в території Чехословаччини, в Угорщині, в Румунії. І разом з тим, на міжнародній арені, на жаль, українці не могли себе самоідентифікувати, виступити під прапором своїм, з гімном. Я кажу, наприклад, на міжнародних спортивних змаганнях, як, наприклад, на Олімпійських іграх. А ось, коли почались проводитися робітничі міжнародні олімпіади, на кшталт Олімпійських ігор міжнародних, або інколи кажуть, як альтернатива цим міжнародним олімпійським іграм, то Всеволод Петрів зрозумів важливість такої пропагандивної акції, коли, власне, січова організація долучиться до цих робітничих олімпіад і виступлять українці під своїм прапором, під своїм гімном, в національних одностроях. І, власне, в 20-30-х роках українці, от ми бачимо зараз декілька світлин на слайді, ви побачите, що це і участь в 31-му році у Відні, це участь і в 32-му році в Плізні. Разом з тим, об'єднавши по всій Чехословаччині ці товариства «Січ», вони були надзвичайно активні. Вони були тією ідентифікацією українськості на міжнародній арені. Це просто неймовірно. Ви навіть собі не можете уявити. Щоб виступити на Олімпійських іграх, українцям треба було створити свій національний олімпійський комітет. А його можна було створити тільки в незалежній державі, що, на жаль, ми не могли тоді зробити. А от в робітничих олімпіадах, на щастя, зокрема, і завдяки Всеволоду Петрову вдалось домогтись того, щоб українці виступали під своїм прапором, своїми символами, своїм гербом, своїм гімном, в українських одностроях. Це була унікальна річ. Таким чином вони на міжнародній арені демонстрували, що українці не зламні, вони не скорені. Українці – це державотворча нація. Наступним періодом, вже коли після Чехословаччини Всеволод Петрів переїхав до Німеччини, то він не забув про спортовий рух. Навпаки, він долучився ще більш, напевно, активніше, тому що він став одним із співзасновників Ради фізичної культури. Що таке Рада фізичної культури? Це орган, який об'єднав весь спортовий український загал, який був тоді в тодішній Німеччині, ось післявоєнній.
І, власне, в таборах ДІПІ, коли разом з хорами, разом з танцювальними, з мистецькими студіями і гуртками українські спортовці, які змушені були покинути свою батьківщину і вже не могли повернутися до неї назад, вони творили свої спортові організації. Сотні спортивних організацій з культивуванням різних видів спорту були організовані в Німеччині. І всю цю діяльність об'єднала Рада фізичної культури, де одним із співзасновників був Всеволод Петрів. На жаль, Всеволод Петрів не дожив декілька буквально місяців до унікальної події, яка відбулася в 1948 році в Німеччині, з ініціативи українців, до яких доєднались латиші, поляки, естонці і інші національності, які були позбавлені можливості повернутися до своїх країн. Організували Олімпійські ігри ДІПІ, як їх називають, Dispersion Persons, і вони написали листа до оргкомітету міжнародних олімпійських ігор у Великій Британії в Лондоні в 1948 році, що вони проводять їх не як альтернативу, але для того, щоб і міжнародна олімпійська спільнота також побачила, що люди, які не можуть прийняти участь або представляти свої країни, вони також мають бажання величезне займатися спортом і самоідентифікуватись. Отака була різнопланова і різноманітна постать Всеволода Петрова. Дякую за увагу.